Сучасні технології на варті збереження нашої історії. Так днями у Національному музеї «Чорнобиль» презентували віртуальну екскурсію з тисячами оцифрованих експонатів. Що саме побачать відвідувачі, знає мій колега Юрій Куций. Наслідки однієї з найбільших техногенних катастроф за всю історію людства відтепер можна побачити не лише в фільмах або на фотографіях. В Національному музеї «Чорнобиль» запускають віртуальну екскурсію за допомогою VR-окулярів. Сьогодні ми представляємо діджиталізацію експонатів музею Чорнобилю. Валерій Куршунов та його команда сьогодні нам продемонструють, як можна побачити віртуальну екскурсію по всьому Чорнобилю. Прогулятися енергоблоками, взлетіти над зоною відчуження, погортати історичні документи або фотографії. І все це не виходячи зі столичного музею. Це буде невеличкий куточок, там будуть лежати окремо VR-шоломи. Вам вдягнути шолом і почати віртуальну презентацію. Створення віртуального туру тривало 5 років. Наукові співробітники музею консультували розробників, адже досліджують аварію на ЧАЕС вже понад 30 років і знають про неї майже все. На початку, коли в ньому, як його відкрили тільки в 92-му році, тут було тільки 240 експонатів. І взагалі, ну, перш за все, пожежне присвячене. Але ми почали працювати і дуже багато виїжджали в зону відчуження, збирали там артефакти, зібрали дуже багато експонатів. У нас десятки тисяч експонатів. Анна пригадує, кожен привезений предмет дослідили та провели процедуру деактивації, аби не наражати на небезпеку відвідувачів. Та були такі артефакти, які прийшлося повернути в зону відчуження або законсервувати в фонді музею. Коли ми в перші роки їздили в зону, ми не мали ще приладів. І траплялося так, що вимушені були щось таке дуже цікаве брати. І привозили, а потім тут проводили дозіметрію і намагалися чистити, але не можна було цього робити. У віртуальному ж світі всі предмети безпечні, а тому стають доступними для перегляду. У нас є дуже такий цікавий експонат, план, карта така дозіметрії, яка ще по бета і по альфа забруднена. І вона у нас зберігається в такої плівки спеціальної. І якщо ми її в експозицію розміщуємо, то люди там нічого не побачать. А через VR все можна приблизити і надати і коментарі. Також розробники обіцяють згодом запустити віртуальний тур музеєм, що зробить історію про аварію на ЧАЕС доступною з будь-якої точки світу. Юрій Кузий, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».